Олені Григорівні 88. Жінка родом з Сєвєродонецька. Зараз мешкає у Дніпрі. Торік вперше прийшла до міського торцентру. Зараз вона тут щодня. Відвідує різні заняття та в захваті від турботи колективу. Дихательне обов'язково, потім масаж. Потім, хомут, потім магніт. Вот. Ну і все. Все це в совокупності дало мені результати. Що я стала рівніша, що я стала енергічна. У терцентрі працює і фізіотерапевтичний кабінет. Його відвідує Неля Іванівна. Жінка раніше мешкала у Гуляйполі, а зараз у Дніпрі. Я другий рік ходжу сюди кожного дня на зарядку. Ходю я на скандинавську ходьбу. Я ходжу на дихательну зарядку, я ходжу на процедури. І це мені допомагає дуже. Я на сьомому поверсі живу. Я 606 ступенів, я кожного дня сама проходжу, я не помічаю дихання. Це наскільки мені допомагає дихання. Відділи Дніпровського терцентру знаходяться у кожному районі міста. Підопічними закладу є більше 11,5 тисяч мешканців Дніпра та переселенців, зазначають у закладі. Крім того, працюють відділення «Догляд вдома», «Денного перебування». В останньому організували соціальну адаптацію і «Денний догляд». У нас різні види гімнастики для підтримання відповідно до вікової категорії наших підопічних. На ці такі наші заняття у нас по всьому місту десь більше 2000 підопічних приходить. Сидячи, ми почали знайшли, що може для цієї вікової категорії, сидя на стільцях, можна робити вправи. Це в нас є і плейстик, у нас є заняття для дихальна гімнастика, у нас у кожному відділі є палички для скандинавської ходи. Для тих же, хто полюбляє мистецтво, є співи і танці. А ще у терцентрі працює психолог. Все, аби покращити психоемоційний стан підопічних. Є і реабілітація для людей після інсульту. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».